Рахунки за газ – найактуальніша і найпроблемніша тема цього тижня. Ця інформація не сходить з головних сторінок інтернет-видань. Спеціалісти «Закарпатгазу» не встигають обробляти усі звернення закарпатців. Про це ми сьогодні поговоримо у програмі. Не перемикайте. Що відбувається з рахунками? Чому такі великі суми? Про це ми сьогодні поговоримо із радником голови правління ПАТ «Закарпатгаз» Вікторією Томанець. Вітаю. Доброго дня. Вікторія Томанець, радник голови правління ПАТ «Закарпатгаз», 1974 року народження. Народилася в селі Минай Ужгородського району. Трудовий стаж в газовій галузі на різних підприємствах України – 19 років. З 2011 року працює в ПАТ «Закарпатгаз». Освіта – вища економічна та юридична, середньоспеціальна, технічна. Закарпатці отримали квитанції за газ за квітень, розраховані за новими тарифами. Багато кого вони просто шокували, тож люди масово пішли до стін «Закарпатгазу». Що там відбувалося, бачили наші журналісти. Дивимось. З самого ранку у абонентському відділі «Закарпатгазу» натовп. Отримавши квитанції з у рази більшими сумами, люди емоції не стримують. На 500 гривень більше? Куди це? За квитанцію Юрій, зокрема, має оплатити на 270 кубометрів більше, ніж фактично використав за квітень. Ці об'єми газу і ці ціни від чого він себе штовху? Від курса долара? А де український газ? Це геноцид газовий, це енергетичний геноцид проти українського народу. Я зрозумів, що їхніми послугами користуватися не буду, а зараз ще собі покладу котел на дровах і зовсім все відключу від газу. Таких, як Юрій, з претензіями за день в абонентському відділі більше сотні. Получив квитанцію, пішов подивитися показники газу. На 10 числа той показник квитанції не був ще виконаний. Та я прийшов за те, щоб виправити то все. Стоять у чергах і ті, чиї котли віднесли до незаконних. Мовляв, на них не оформили тих умов офіційно. Відповідно, тариф за використаний газ для них зріс удвічі. Микола використовує котел майже 10 років, хоча той не повністю зареєстрований. Частину необхідних операцій газовики не могли здійснити, оскільки на той час труба для подачі газу не відповідала нормам. Зараз уже по їхніх умовах та труба годиться. Так у чому справа? У мене котел тоді законний? Оце я заплатив. За квітень місяць 100 кубів нагорило 360 гривень. Оце вони нарахували 593 гривні. На 230 гривень більше. Майже кожен прийшов до абонвідділу зі своїми показниками лічильників і вимагав перерахунку. За дійсно спожитий газ вносили оплату. Ми спостерігали кілька випадків, коли цифри у квитанціях та реальні по лічильниках відрізнялись на 50-70 кубів. Тому теж радимо уважно звіряти дані. Ви мені напишіть отут цю суму і поставте дату, що я була тут з перевіркою. Бачимо, що закарпатці практично штурмують «Закарпатгаз». Отримали всі зараз платіжки. Скільки взагалі ви звернення отримали від закарпатців? Хто звернувся і от скільки у ці дні? Так, це насправді так і є. Дуже багато звернень по відношенню до попередніх періодів, да, коли, в принципі, було певне затишшя. Люди були проінформовані були завчасно, ми давали багато коментарів з цього приводу. З 1 квітня вступили в дію нові ціни, роздрібні для потреб населення. Звичайно, що ціна, якщо в попередніх періодах було поступове підвищення цін, зокрема, з 1 травня ціна підвищувалася на природній газ, з 1 травня 2014 року вона піднялася на 60% порівняно з тим, яка була до того, тобто протягом трьох попередніх років, то з 1 квітня цього року базова ціна зросла в 7 разів фактично. Тому, звичайно, люди вже в травні місяці, на початку травня, отримали рахунки за квітень місяць з новими роздрібними цінами за спожитий газ. І ці суми, звичайно, вражають, тому що
ще раз кажу, підвищення дуже суттєве. Якщо в середньому, скажімо так, основна категорія, тому що до 1 квітня були категорії споживачів, так, в залежності від річного об'єму споживання, то зараз таких категорій не існує з 1 квітня. Фактично існує одна категорія і одна базова вартість газу 7 гривень 19 копійок за 1 метр кубічний газу. Тобто, якщо до квітня місяця переважна більшість, 75% десь порядка споживачів оплачувала за газ десь гривня 10 за 1 кубічний метр, то зараз переважна більшість споживачів оплачує газ за вартістю 7 гривень 19 копійок. Ну, наприклад, до прикладу, так? Людина, яка отримала рахунок, спожила 200 кубів у березні місяць, отримала рахунок на 200 гривень, так? Якщо вона має індивідуальне опалення, то ці ж 200 кубів у квітні місяці треба було вже заплатити за ці 200 кубів 720 гривень. Якщо споживач не має індивідуального опалення, то в середньому споживає така родина десь 50 кубів на місяць. В березні місяць за 50 кубів потрібно було заплатити десь порядка 50 гривень. То за ці ж 50 метрів кубічних газу за квітень місяць їй потрібно сплатити 360 гривень. Тобто відчуваєте різницю, так? Але ж була постанова у березні цього року, постанова Кабміну, що опалювальний період він продовжується на місяць, тобто включаючи квітень, 30 квітня завершується опалювальний період. Так. І за пільговою ціною, тобто 3,6, повинні були платити ті, які користуються газом для опалення. Так. А ці люди, ну, практично до нас звертаються телеглядачі, що ці люди отримали платіжки за новою уже. Опалювальний період приймається місцевими органами влади. До постанови 583, коли діє пільгова ціна, відношення, скажімо так, опальний період не має значення. Постанова передбачає, що фіксовано з 1 жовтня по 30 квітня включно діє пільгова ціна на певну кількість кубів газу, 200 кубів у місяць, тільки для споживачів газу, в яких наявне індивідуальне газове опалення, тобто газові котли. Ці люди в цьому місяці, хто має індивідуальне газове опалення і спожили понад 200 метрів кубічних, 200 метрів кубічних обраховані, і от в рахунку це видно, і це можна прорахувати на калькуляторі, звичайно, за ціною 3,60, все, що спожито понад 200 метрів кубічних, пораховано по 7,19. Люди, які не мають індивідуального опалення газового і спожили певну кількість газу, весь газ порахований за ціною 7 гривень 19 копійок за 1 метр кубічний. Але наші телеглядачі звертаються, якраз ті, в яких є індивідуальне опалення, воно легалізоване. У вас у Закарпатгазі, ну, вся наявна документація є, але їм пораховано уже за 7,8. Ні, насправді це так немає. Цього немає. У мене є тут частина рахунків. Я особисто перевіряла дуже багато рахунків. В рахунку вказана тільки вартість 7,19 як базова ціна. Тому що 3,60 – це є пільгова вартість на 200 кубів перших і тільки в окремий період. А базовою вартістю є 7 гривень 19 копійок. В рахунку вказана ціна 7 гривень 19 копійок, однак сам обрахунок кількості газу кожного споживача обрахований, виходячи з того, що я тільки що назвала. Є, звичайно, люди, так як ви сказали, в кого є незареєстроване газове опалення, і такі люди отримали рахунок за вартістю 7,19. Звичайно, що, ну, є той момент, що люди телефонують і кажуть, в мене зареєстроване газове обладнання, так? Зареєстрований газовий котел. Коли приходять до нас ці люди з документами, на жаль, виявляється, що, і ми їм доводимо це, що, на жаль, цей котел не зареєстрований. Тому що дуже багато людей взагалі не мають уявлення, що таке реєстрація котла. Так? Тобто наявність певної частини технічної документації не говорить про те, що котел зареєстрований. Якщо в людини є проєктна документація, тобто намір встановити газовий котел, технічні умови і проєкт, то це є тільки намір, це є тільки частина документації, і це не є введений в експлуатацію
експлуатацію котел. Для того, щоб газовий котел був введений в експлуатацію, був зареєстрований, для цього потрібно довести, скажімо так, почату справу до кінця. Крім проєктної документації технічної, є ще друга частина, це є виконавча документація, будівельний паспорт. Тобто, певна організація, чи то «Закарпатгаз», чи інша ліцензована організація, яка здійснювала монтаж системи газопостачання на газовий котел, повинна була підготувати відповідно до державних будівельних норм і правил безпеки системи газопостачання пакет документів, здати цей пакет документів експлуатуючої організації, зокрема ПАТ «Закарпатгаз». Система мала бути представниками комісії ПАТ «Закарпатгаз» перевірена, випробувана на герметичність, на дотримання проєктно технічної документації, прийнята і, відповідно, прийнята в експлуатації, є певні документи, передбачені державними нормами, і на нього пущений газ, тобто наявність акту на пуск газу ще. Про скільки відсотків ми можемо сьогодні говорити у Закарпатті легалізованих оцих газових установ для опалення? Якщо говорити, скільки легалізовано, то я хочу вам сказати, що легалізовано в цілому, якщо так взяти, так, то легалізовано понад 80%. З 1 травня до початку наступного, скажімо, до 1 жовтня, коли вже буде знову діяти 200 кубів пільгової норми, пільгової вартості, мають період часу 5 місяців для того, щоб привести це у відповідність. Закарпатці нині трошки шковані не тільки новим тарифом, а багато хто говорить, що нараховано більше кубів використаного газу, ніж є насправді. Кількість кубів газу нарахованих, так? Люди говорять, вони не співпадають із тим, що в них на лічильнику. Тобто буває 50-60 кубів плюс. Може бути плюс, може бути і мінус. Розумієте? Тобто, дійсно, вони не співпадають. Що таке рахунок? Рахунок – це той документ, який ми надаємо споживачу для оплати за газ, в якому, для того, щоб мінімізувати ці всі питання, рахунок удосконалений, відпрацьований, і там є чітко передбачено, який показник попередній, який був нарахований, так, який ми вже виставляли, показник, який ми зафіксували на протязі місяця, на певну дату. Це може бути і 2, і 5, і 15, і 20, в кого коли, тому що одного моменту зняти показник лічильника в 270 тисяч споживачів наших 31 числа, ну, 12 годин ночі, це, ну, зрозуміло, що це не може зробити ПАТ «Закарпатгаз», так? Знімаються показники на протязі місяця. І то не догма, що кожного місяця ми цієї людини будемо. «Закарпатгаз», в принципі, і не зобов'язаний щомісяця бути в людини і знімати показник лічильника. Правила регламентують, що ми зобов'язані бути не рідше, ніж раз у півроку. Але ми самі намагаємося, щоб це було не раз у півроку, а щоб це було раз у місяць. Принаймні це намагаємося, так? Хоча це не завжди і так є. Так от, якщо ми зафіксували показники на певну дату поточного місяця, чи то на 10, чи то на 15, це ще не повний місяць. Тому що рахунок має бути виставлений за розрахунковий період, тобто за цілий місяць. Тому є методика, за якою ми за необліковані дні, коли був відсутній показник лічильника, так, ми нараховуємо по середньому споживанню. Так? Якщо немає інших походжень отриманих показника, тому що людина може й самостійно заповнити розрахункову книжку, може прийти в банківську установу, назвати свій показник лічильника і заплатити ту суму, яку він вважає, да, що зняла людина 31 числа чи 30-го показник лічильника, прийшла в установу платіжну, називає показник, оплачує суму, цей показник і ця сума приходить до нас, ми теж, це є походження показника, це людина надала нам свої дані, свою інформацію, яку ми використовуємо. Проводиться планово-технічне обслуговування, коли наші слюсаря проводять технічне обслуговування газопроводу, знімається показник. Тобто джерел є по телефону, дуже багато, особливо пільгова категорія людей, які користуються пільгами, які мають і 100%
пільгу 50, телефонують в кінці місяця. Звичайно, що зателефонувати 31 числа і прийняти 270 тисяч телефонних дзвінків від споживачів з показниками – це теж нереально. І не. То людина в кінці місяця, 25, 26, 27, дуже багато телефонують, ми приймаємо ці показники лічильника як походження від абонента. Якщо ж немає інформації від споживача, не надійшла квитанція чи оплата з показниками, не було телефонного дзвінка, є тільки наш показник на протязі місяця на певну дату, тоді до кінця місяця за необліковані дні розраховується по середньому споживанню в залежності від наявних газових приладів, так? Тому що є різниця, чи це з котлом, чи це без котла і так далі, так далі. Враховується і температурний графік і так далі. Чому, скажімо так, конкретніше, да, до квітня йдемо? Не дивлячись на те, що опальний період закінчився, у людей індивідуальне опалення. На вулиці ще холодно, сиро, дощ і так далі. Кожний, хтось підтоплює, хтось уже однозначно відключився, більше не включає і таке інше. Тобто, звичайно, є індивідуальний момент, який врахувати ми не можемо. Хто виїхав і не споживає, хто повністю припинив, а хто продовжує ще користуватися опаленням. Тому виникають оці моменти, що ви кажете, що перевищення в рахунку на 50-60 кубів від фактичного, який людина, скажімо так, спожила. Правила говорять, що споживач зобов'язаний 1 числа зафіксувати свій показник лічильника і до 10 числа оплатити. Тобто він вправі це зробити самостійно, не чекаючи нашого рахунку. Наш рахунок – це є європейська практика, це є пропозиція споживачу, щоб не сидіти біля книжок, заповняти та далі. Ми надаємо рахунок, де чітко вказано попередній показник, на яку дату, який ми зафіксували показник, який розрахунковий рекомендований до сплати до кінця місяцю, загальний показник. Це все в рахунку відображено, людина може перевірити власноручно або погодитися з цим, так? Багато людей не звертає на це увагу. На 30 кубів більше заплатить, значить, в слідчому місяці на 30 кубів йому менше нарахують. Зрозуміло, так? Тобто ці коригування, в слідчому місяці прийде контролер, зніме фактичний показник, і це все буде відображено в рахунку. Ця методика і це діяло і в попередні вже декілька років. Ну, оскільки не було таких кардинальних змін цін, воно так не відображається, так, бо ще раз кажу, сьогодні тих 50 кубів, різниця між вартістю березня і вартістю квітня, це є в 7 разів збільшення ціни. Щодо цього не будемо далеко ходити, буквально 12 числа прийшла платіжка моїм батькам, Мукачево, вулиця Росфигівська, про тому, що в нас одна плита, газовики про це добре знають, вони ж приходять, так, перевіряють, буквально споживається 10-15 кубів. Нараховано 70. Ви говорите про середній показник. Це є набагато більше, ніж середній показник. Дивіться, якщо перевищення, ну, скажімо так, значне, так, звичайно, треба уточнити. Є показник, в рахунку є показник фактичний на конкретну дату. Можливо, цей показник, скажімо так, помилковий, так? Тобто, наприклад, там переплутали 7 з одиничкою, так? Десь не, от коли контролер записує у відомості, він може теж зробити певну помилку. Якщо ви бачите, що фактичний показник на той момент, коли прийшов контролер, в рахунку не відповідає, його обов'язково треба уточнити, звернувшись до нас, щоб ми зафіксували правильний показник. Розрахунковий, який рекомендований до сплати, самий розрахунковий, це є рекомендований до сплати розрахунковий показник. Його навіть не потрібно йти в Закарпатгаз, щоб уточнювати. Людина вправі заповнити платіжний документ самостійно, вказавши фактичні свої показники лічильника, оплатити, ця платіжка прийде до нас з цими показниками лічильника, і ми їх врахуємо. Тобто, частину питань можна вирішити, ну, вдячні вам за це, що ми можемо це донести і роз'яснити, що це не є проблематикою, що якщо рекомендований до сплати розрахунковий показник не відповідає, треба просто внести той, який у вас фактично є, і заплатити по ньому. Тобто ми йдемо в банк чи у фінансову установу, так, і там заповнюємо свою квитанцію, до вас уже приходить. Можна не йти, так, звичайно, можна не йти. Треба заплатити за фактичний показник лічильника. От якщо в рахуночку фактичний показник,
який ми зазначаємо, що він є фактичний на 15 число, так? Ми вказуємо, що на 15 фактичний був такий. От якщо цей показник не відповідав дійсності на ту дату, що він перевищений, наприклад, ну, і ще раз кажу, це чисто механічно може бути помилка, тому що контролер записує власноручно у відомості, під яким підписується абонент. На тому етапі могла бути механічна помилка. От, і тоді оцей показник базовий, від якого ми відштовхуємося для розрахункового показника, його треба уточнювати. От, а показник, який регламентований до сплати, він тому і написано прогнозований, рекомендований до сплати. Якщо він відповідає, людина оплачує. Якщо, скажімо так, вона згідна з тим, що це так, в мене перевищення на 20-30 кубів, але я їх все рівно в цьому місяці споживу, я за нього заплачу, це буде мій авансовий платіж на травень місяць. Але не може бути ж такого, що от квитанція знову прийде у наступному місяці ще на 20-30 кубів. Ні, тому що, дивіться, якщо контролер в поточному місяці не був, то ми будемо розраховувати прогнозоване за цілий місяць. Так? То в такому випадку, якщо контролер в попередньому місяці не був, ймовірність того, що він прийде обов'язково, вона зростає. Бачили буквально вчора, що до вас зверталися дуже багато закарпатців. Як до вас виговорити про телефон? Але кажуть, що люди, які зверталися по телефону, часто було зайнято, часто не могли звернутися і зателефонувати. Є літні люди, які просто стан здоров'я не дозволяє. Прийти не дозволяє. Так, не дозволяє зрозуміло, прийти. Форми звернення є різні, звичайно. Зараз дуже багато людей звертається, приходять. Звертаються і до нас на телефони. В телефонному режимі надаються роз'яснення, звертається на урядову гарячу лінію, даємо письмові відповіді, звертається письмово на нашу адресу і теж даємо відповіді на ці питання в різних формах. Так, зараз це є, скажімо так, більш масово, ніж було це в попередніх періодах. Так? Зараз оцей, скажімо так, навантаження, цей наплив людей, ми задіяли якнайбільше операторів на місцях і ті, які були зайняті документацією, розноскою квитанцій, оплати в абонентному відділі, задіяли їх на обслуговування, щоб, скажімо так, щоб пришвидшити обслуговування населення в цьому періоді, першому такому навантаженні. Багато людей звертається із приводу субсидій. Ви знаєте, що ми минулого місяця доставляли і декларації, бланки декларацій і заяв споживачам для того, щоб вони мали змогу оформити субсидії, оформити ці документи, подати оце. Однак, поки люди не отримали рахунки, поки вони власно на свої власні очі не побачили, наскільки ця різниця велика, вони і не задумовувалися про те, що треба оформляти субсидію, так, уже тепер, не чекаючи нового опального періоду. Тому що у багатьох користувачів субсидій вже зараз, навіть на літній період, може виходити призначення субсидій по цьому навантаженню комунальних платежів, які зараз і електроенергія здорожчала, і газ здорожчав. Тому я хочу, користуючись нагодою, звернутися до наших споживачів з тим, щоб вони не ігнорували цей момент, щоб збирали документів, насправді їх не так багато треба. Ми друкували і інструкції по їх заповненню, в квітні місяці надавали споживачам, так, щоб вони могли самі розібратися з цими документами, з декларацією, з заявою, як їх заповняти і так далі. При сільських селищних радах є представники управління праці соцзахисту, які допомагають заповняти ці бланки, надають допомогу якраз тим людям, хто не може самостійно розібратися. Треба заповнити свої доходи і подати ці документи в управління праці соцзахисту для того, щоб частина того навантаження якраз перейшла, скажімо так, на державу. Хоча Оскільки наразі вже комусь оформлені ці субсидії, можна говорити дивіться, про це? Дивіться, я хочу сказати такий момент. Процедура спрощення субсидій, отримання житлових субсидій, фактично вже змінилася в серпні минулого року, коли було перше здорожчання. На 60% процедурно багато моментів були знівельовані, які давали можливість людям, які раніше не могли оформити субсидію, щоб вони прийшли і її оформили. Що ж ми побачили по закінченню опального періоду, так? Що не дивлячись на те, що механізм спростився,
і вартість навіть в минулому році зросла на 60%. Кількість користувачів субсидій за опальний період 2014-2015 рік, який вже минув, він завершився. От зараз ми підводимо підсумки так опального періоду минулого року. Що користувачів субсидій, як було в період 2013-2014 року опального періоду, так і 2014-2015 нічим не змінилося. Тобто кількість користувачів субсидій, зокрема по газу, яка була така і залишилася. У кількості це коло 12 тисяч споживачів, а це буквально на сьогоднішній день 4,5% від всіх споживачів газу. Чому відбулося те, що платежі і рахунки зростають, доходи стоять на місці у людей, а кількість користувачів субсидій не зросла? При тому, що я впевнена, що кількість звернень у відділі субсидій, вона зросла. Чому так відбувається? Поряд з тими питаннями, які ви задавали, от буквально є нова свіжа урядова постанова, яка зменшує норми споживання по газу. 29.04 237 постанова Кабінету міністрів, яка зменшує норми споживання на природний газ. Так? Така ж постанова вийшла перша в серпні місяці минулого року. Відчутна вона була з 1 жовтня. З одного боку, люди, які не мають лічильників, мають тільки газову плиту і плиту-колонку, норма споживання зменшилася, хоч ціна зросла, і вони це так не відчули, що так зростає ціна, тому що норма зменшилася. Якщо норма була до 1, скажімо так, жовтня на плиту колонку 23,6 метри кубічних на одну людину, то з 1 жовтня норма була 18 кубів. Так? Для опалення, хочу пояснити, щоб люди розуміли, чому, тому що дуже багато пільговиків звертається. У них дуже відчутно оця вартість газозбільшення. Змінилися соціальні стандарти. Якщо пільга надавалася до 1 жовтня на 1 квадратний метр опальної площі на 11 кубів пільга, да? Наприклад, інвалід війни чи там ветеран війни, 50% пільга, двоє чоловік, в них пільгова норма в опальному періоді попереднього року була 624 метри кубічних, виходячи з якої розраховувалася вартість газу і скільки треба спожити споживачу, то зараз, за рахунок того, що соціальні стандарти змінилися в гіршу сторону, погіршилися, тобто на 1 квадратний метр опальної площі у приватному будинку 5,8 кубів пільга надається на газ, а у державному секторі в багатоповерхових будинках 2 метри, майже 3 кубічних метри. Тобто на 70% в другому випадку, на 50% в першому випадку знизилася та пільгова норма, на яку держава відшкодовує пільговику оплату за природний газ. Тобто оце потрібно розуміти, це те, що ми теж хочемо донести до споживача, що видатки держава скоротила на фінансування пільг і субсидій. От у зв'язку з цим і з цією ситуацією, зі збільшенням зараз тарифу, дуже коротко останнє питання. Чи не боїтесь ви, що закарпатці перестануть платити за газ, що будуть борги? Звичайно. Які дієві механізми є в боротьбі, да, із боржниками, які не оплачують і так далі. До цього часу, до цього підвищення, я хочу сказати, що рівень оплати по Закарпатській області був належним. Тобто, якщо говорити про 2014 рік, то ми закінчили рік на рівні 99,8% оплати за газ по населенню. Так? Це досить високий рівень. От. Що зараз очікувати при цих цінах? Відверто кажучи, ми Закарпатгаз, ми самі працівники, ми до них ще не звикли, розумієте? Ми наразі взагалі не бачимо, як крім роз'яснень, крім доведення до споживача те, що ця ціна
регламентована, регульована, вона визначена урядом, національною комісією і доведена нам, і що ця ціна є діючою, і за такою ціною ми вимушені відпускати газ населенню, ричагів відключення, так, звичайно, ми їх проводили і будемо проводити, безперечно. Це є той механізм передачі в претензійно-позовна робота, яка проводиться, вона теж буде проводитися. Звичайно, що цих справ буде більше, відключень буде більше. Але ми намагаємося донести до споживача, що в цьому випадку може робити споживач. Дякую вам за розмову і сподіваюся, що Закарпаття все ж таки обійдеться без масових відключень через борги чи через які-небудь інші причини. Ми теж на це сподіваємося.